Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. З вами працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головні події. Відсьогодні на Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції фіксують швидкість транспорту за допомогою приладу TrueCam, повідомив керівник управління Богдан Шевчук. Від 15 до 1200 метрів. Тобто він вимірює швидкість, там, починаючи від 1200 і вже наближаючись до нас. Робить фотофіксацію, там ми можемо виставляти на даний момент за 70 метрів. У благодійному фонді «Карітас» учасники проєкту «Життя у повноті» організували концерт до Міжнародного дня інвалідів. Я дуже щаслива, що мене люди запрошують на такі заходи виступати, тому що я хочу віддати своїм голосом, тобто подарувати якусь тепло, надію, і щоб люди були взагалі щасливими. А тепер про це та інше детальніше. Відсьогодні на Тернопільщині інспектори управління патрульної поліції фіксують швидкість транспорту за допомогою приладу TrueCam, повідомив керівник управління Богдан Шевчук. В області такий прилад один. Спостереження ведуть узбіччя дороги, де знаходиться припаркований службовий автомобіль з включеними проблисковими маячками синього кольору. Про використання приладу TrueCam водіїв повідомляє інформаційно-вказівний знак номер 570, який означає фото-відео фіксування порушень правил дорожнього руху. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у селі Озерна. Через нього проходить дорога міжнародного значення М09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Сьогодні тут працюють інспектори патрульної поліції Тернопільської області. Вони визначають швидкість автотранспорту за допомогою приладу TrueCam. Капрал поліції Христина Михайлишин демонструє, як працює прилад TrueCam. Від 15 до 1200 метрів. Тобто він вимірює швидкість, там, починаючи від 1200 і вже наближаючись до нас. Робить фотофіксацію, ми можемо виставляти на даний момент за 70 метрів. Тобто він за 1200 метрів починає відеофіксацію і за 70 метрів робить фото автомобіля, де видно його номерний знак, все, фотографії, марку, моделі, номерний знак. По-різному реагують. В основному досить спокійно. Є такі, що там пробують щось доказати, але ми їм показуємо відеофіксацію, також фотофіксацію. В принципі, поки що ніяких питань не виникало. Про те, що на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська ведеться фото та відеофіксація, водіїв попереджає цей знак. Максимально дозволена швидкість у населеному пункті 50 км за годину. За допомогою TrueCam капрал поліції Христина Михайлишин фіксує, що водій перевищив швидкість. Він їхав 82 км за годину. Хочете ознайомитися з доказами? З доказами, так. Бачите, значить заявляйте як попадання про те, щоб отримати докази до справи, правильно? Дивіться, показуємо. Є у нас такий прилад TrueCam. Кілометри за годину. І, будь ласка, скільки можна їхати? Можна їхати 50. Ви перевищили на 32 кілометри. Ваше правопорушення, як я вже казав, передбачається, кваліфікується частиною першої статті 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і за нього передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Тому, розглянувши справу, ознайомившись з доказами, відповідно, ми прийняли рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності і накласти таке стягнення. Добре. Тому для складання постанови ви почекаєте, будь ласка, 4 хвилини буквально. Ми постанову складемо, вас з нею ознайомимо і продовжите собі рух. Також повідомлю про те, що можете даний штраф оплачувати на місці, якщо маєте банківську карточку і бажання. Водій Іван Олійник сплатив штраф 255 гривень через електронний розрахунок банківською карткою. Ви чи бачили ви знак, який встановлений? Ну, часто сказати, не замітив. А чи знаєте, що вже діють руками? Так, да, знаю. Все нормально. Добре, не буду ганяти. Даний водій перевищив максимально дозволену швидкість в населеному пункті, а саме він рухався зі швидкістю 82 км за годину при максимально дозволеній на даній ділянці дороги 50 км. Тобто перевищення швидкості становило 32 км. Відповідно, за таке порушення передбачається відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 255 гривень. Відповідно до частини першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, що ми і зробили, розглянувши справу, пред'явили докази водієві і склали постанову, притягнули його до адміністративної відповідальності.
Від 11 до 14 години інспектори патрульної поліції штрафували 7 водіїв за перевищення швидкості у населеному пункті, каже капрал поліції Христина Михайлишин. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, використовувати пристрої Трукем у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. Із 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої, повідомив керівник патрульної поліції Тернополя Богдан Шевчук. На Тернопільщину тоді, за його словами, прилади Трукем не надійшли. Зазначу, що за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину – штраф 510 гривень. Рятувальники, працівники муніципальної поліції, Нацполіції та об'єднання парків культури та відпочинку Тернополя сьогодні на Тернопільському ставі провели рейд та попередили рибалок, що через підвищення температури повітря лід став тоншим і перебування на ньому може загрожувати їхньому життю. Вони нагадали рибалкам правила перебування на кризі та роздали їм інформаційні листівки. Відповідно до пункту 2.5 правил благоустрою міста Тернополя є певні вимоги і певні заборони стосовно поводження людей на водних об'єктах в зимовий період. Наприклад, заборонено виходити на лід при товщиною менше 5 см одній особі при температурному режимі вище 0 градусів. На даний момент ми бачимо, що температура рівно 0 градусів, тому ми зараз попереджаємо про людей про небезпеку перебування на льоді. А також правилами благоустрою міста Тернополя передбачено, що кожен рибалок, який здійснює вилов риби на водойбах міста Тернополя, повинен бути в рятувальних жилетах та відповідно собою повинен мати мотузку довжиною 15-20 см і відповідними тягарами на кінцях цієї мотузки для того, щоб або врятуватися самому при небезпеці, або ж врятувати іншого рибалку. За недотримання цих правил поведінки на кризі, за словами Ігоря Максимєва, штраф від 340 гривень. Рибалки, з якими працівники муніципальної поліції поспілкувалися, не мали рятувальних жилетів та мотузок. Сьогодні їх ще не штрафували, давали усні попередження, а надалі порушники нестимуть адміністративну відповідальність, каже Ігор Максимєв. У благодійному фонді «Карітас» учасники проєкту «Життя у повноті» організували концерт до Міжнародного дня інвалідів. У заході взяли участь 15 осіб з інвалідністю. Концертну програму підготували учні Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети. Ми десь побачили їхнє духовне серце. Воно наповнене отою такою благодаттю Бога. В проєкті є молоді люди, які є поруч зі мною присутні, які завжди є постійними нашими друзями з понеділка по п'ятницю. І кожен із них має, можливо, якийсь дефект на тілі, але кожен із них має світлу душу. Вихованці Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Герети підготували 6 танцювальних і музично-інструментальних номерів. 18 діток в залі, а саме зразковий ансамбль класичного танцю «Перлина», середня і старша група, також соло Василина Гребеняка, також ще дітки тріо скрипалів. І безпосередньо ми дуже раді, що нас запросили, що ми можемо взяти участь у цьому заході. Зразковий ансамбль класичного танцю «Перлина» виконав композицію «Аве Марія». Викладач Світлана Гайда і концертмейстер Наталія Харатіна виконали інструментальний твір «Сповідь». Василь Кіблер декламував вірш «Не спіши». Я дуже прошу, не спішіть. Ви не спішіть, кривіться на долу. Якщо ти бачиш цей прекрасний світ. Дуже щаслива,
що мене люди запрошують на такі заходи виступати, тому що я хочу віддати своїм голосом, тобто подарувати якусь тепло, надію, і щоб люди були взагалі щасливими. На святі представили виставку з 12 картин, які підготували молоді люди з інвалідністю. Анна Котельнікова намалювала 3 картини. Я пані мурувала два дна. От. Ну, розмурувала її. От. І на виставку. На виставку було. Там багато чого, багато монків було на виставці. От. Мені подобається малювати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Проєкт «Життя у повноті» благодійного фонду «Карітас» діє у Тернополі 2,5 роки, повідомив директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Андрій Марчук. За його словами, проєкт покликаний відкрити таланти осіб з інвалідністю. Учасники проєкту мають можливість спілкуватися, спільно працювати у майстернях та проводити дозвілля. Аналогічні проєкти працюють у Львові, Івано-Франківську, Коломиї, Стрию, Дрогобичі, Чорткові та Бродах. Тернополянка Ганна Безноса, інвалід 3-ї групи, 34 роки жінка пропрацювала на ватрі у цеху зі шкідливим виробництвом. Останні 15 років жінка хворіє, каже, недугу їй допомагає подолати вишивання. У приватній колекції Ганни Безносої понад 120 вишитих полотен. Ганна Безноса запрошує нас до своєї оселі. Заходьте, прошу. Заходьте. На 12 квадратних метрах господиня живе разом з донькою та двома онуками. Сьогодні помешкання жінка перетворила на виставкову залу. Каже, любов до вишиття їй прищепила мама. Мама, коли було мені десь 6 чи 7 років, подарила першу, така була, вона називалася, для вишиття. Така скринька була. Перший мій подарунок був на Миколая. Тобі мені було 7 чи 8 років. І я від того часу перший раз взяла голку в руку і почала вишивати. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Жінка бере до рук одну з вишитих картин. Каже, колись ця картина вберегла її від операції. У мене вже кілька разів в житті були такі випадки, що готували мене до операції. І я, ну як, важко мені було, мені не можна наркозу. Мені то, і я думаю, як то пережити? Пережити тяжко, бо в мене вже і серце хворе, і мікроінсульт був, і ну, багато є проблем з здоров'ям. От я вишила ту цеху. Я старалася сісти коло вікна, дивитися сонечко то, і так мені вдало йшло, що я вишила. І коли принесли аналіз, сказали, що мені операції не треба. І до мене то було диво. Картин на релігійну тематику у Ганни Безносої майже десяток. Тут багато в мене є. У Матір Божа, у Степлиці, от Ісус Хрестить, Іван Креститель на Йордані. Чи цей дуже хороший, то було зразу два в Тернополі. Онкохворі вишили для церкви і я. Жінка розповідає, бере участь у виставках та конкурсах. Стараюся все вкладати в вишивку в основному. Ходжу в Субезна, де на стаціонар, там виставляю теж і картини, і в оберегах приймала участь, і в День міста, День села наш на Бережанщині. Я родом з маленького села Гутицького, Бережанського району. Там всі переселенці з Польщі. Якщо мужики різьбярили його по дереву, вся різьба от, тут є їхня, от, які вони різьбою займаються, то жінки все вишивають. Я маю сорочку, якій 100 років. Це привезли з Лемківщини, вона вже дуже старенька, моя прабабуся. Я зберегла, як оберіг, вона дійсно вже не має вигляду такого, але ще я так, як пам'ятку, мій більше 100 років. Поруч з Ганною Безносою її онуки – четвертокласники Степанко та Василь. Хлопці кажуть, допомагають бабусі. Ми ж допомагаємо бабусі прибирати вдома. Підмітаємо, виносимо мусор, ми миємо деколи,
ще деколи готуємо. Також їй допомогти. Ти ще, завжди приношу їй хліб, якщо вона ще хоче вод. Ганна без носа каже, бути сильною їй допомагає оберіг, який вишивала мама. Зберігаю. Мені цю рочку мати вишивала. Неначе долю крестик могла, щоб я легких стежок і не шукала, щоб я завжди привітною була. Ті слова так би мене касались. Мені мама теж вишила першу сорочку і подарила мені. І так якби мені дала оберіг такий в життю, щоб я завжди була привітною, казала, щоб я завжди не шукала легких шляхів. Мене не буває так в життю. Треба миритися, бо є гарні дні, є сумні дні, є добре і є зле. Є хороші люди, але треба прощати всім, треба миритися з тим, дякувати за кожен прожитий день. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, у Тернополі проживає майже 7 тисяч людей з інвалідністю, повідомила заступник начальника управління соціальної політики міської ради Надія Бабій. Завтра в області буде хмарно, прогнозують невеликий дощ, туман, ожеледь та ожеледицю. Температура повітря вночі становитиме близько нуля, в день від 0 до 5 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Побачимось.